Шановні друзі, Університет Україна запрошує вас на безкоштовне навчання за ваучерами. Якщо ви вже маєте 45 років, 15 років страхового стажу, ви ще працюєте і не є пенсіонером, або ви тимчасово переміщена особа, або інвалід АТО, ви можете підвищити свою кваліфікацію вже за обраною професією або отримати іншу професію в нашому університеті. Ми пропонуємо наступні спеціальності. Комп'ютерні системи та мережі, розробка програмного забезпечення, автомобілі і автомобільне господарство, психологія, фізична реабілітація, соціальна робота, переклад. В Університеті Україна розроблені спеціальні програми для навчання за ваучерами. У спеціальних групах в нас навчається вже більше 100 осіб, які задоволені якістю навчання в університеті. Скористайтеся безкоштовним варіантом підвищення вашої конкурентноспроможності на ринку праці, адже це дуже важливо в нашому непростому житті. Чекаємо на вас в Університеті Україна, місто Київ, Львівська, 23, приймальна комісія.